Assassin's Creed Red нарешті перенесе нас у давно бажаний період – феодальну Японію. Феодальна Японія існувала більше 400 років, а це означає, що Ubisoft має саме стільки історичного часу, з яким можна працювати під час розробки гри. Сьогодні я розповім цікаві новини, які вам дійсно сподобаються про Assassin's Creed Red. Бажаю приємного перегляду! Одна з найбільш достовірних чуток про Assassin's Creed Red припускає, що в грі буде два головних герої. Реальний африканський самурай на ім'я Ясуке та вигадана Фуджібаяші Наое, про яку я вже казав у себе на каналі. Хоча Наое є вигаданим персонажем, судячи з чуток, вона прагне помститися за свого загиблого батька Фуджібаяші Нагато, також реальну особу із нашого світу. Ясуке народився в Мозамбіку приблизно в 1550-х роках і помер десь після червня 1582 року. Ubisoft, ймовірно, обрала Фуджібаяші Нагато, оскільки його історія трохи неясна, але він був лідером ніндзя Іга. Іга – це загальний термін для позначення традицій ніндзюцу, що походять з регіону та міста Іга, згідно з японською легендою. Історично вважається, що Фуджібаяші Нагато, так би мовити батько Наое, намагався викорінити спосіб життя ніндзя, змусивши багато кланів піти у підпілля. Втім, це може бути просто перекручуванням історичних фактів лицарями-тамплієрами. Або ж, він міг бути одним з ніндзя, які вступали в союз з тамплієрами. Його роль як батька Наое цікава, особливо якщо він був тамплієром. Нагато воював з першим об'єднувачем роздробленої Японії, з людиною на ім'я Одо Нобунага, який історично жив між 1534 і 1582 роками і був державним та військовим діячем. Але смерть Оди Нобунаги в історії приписують не Нагато, а Акеті Міцухіде, який, можливо, був союзником вбивць, що проникли в гвардію Нобунаги для того, щоб вбити його. Беручи до уваги японську легенду Assassin's Creed, вона замінює Акеті Міцухіде на асасина на ім'я Ямаучі Така. Ямаучі Така був монахом і членом японського братства асасинів, що діяли в період Сенгоку в Японії, саме в часи життя Акеті Міцухіде. Як ви зрозуміли, в наступному Assassin's Creed Red ми можемо побачити головного правителя на ім'я Одо Нобунага, двох головних героїв, різні клани, в яких є особистості, які також можуть і хочуть вбити Одо Нобунагу. Якщо так буде, то це цікава сюжетна лінія. А зараз давайте детальніше поговоримо про головних героїв. Головні герої Assassin's Creed Red, Ясуке і Наое, можуть перебувати у двох різних часових періодах, залежно від того, як Ubisoft працює з історією Нагато під час розробки гри. Але найімовірніше, що вони потраплять в один і той самий часовий період, коли обидва будуть достатньо дорослими, щоб брати участь у цих подіях. Отже, якщо зосередитись на 1570-1582 роках, то в цьому дійсно є сенс, якби Наое продовжила мету свого батька – вбити Оду Нобунагу, а під час виконання місій на її шляху зустрічалися такі люди, як Ямаучі Така та інші цікаві діячі, як асасини, так і тамплієри. Як вам такий сюжет? Напишіть в коментах. Мало ймовірно, що гра просто відтворить або перезапустить всю цю історію з реального життя. Натомість, Ubisoft може скоріш за все використати її по-новому і розширити її. До речі, не забуваємо про меч Едему, який існував приблизно в цей час. Але оскільки він пов'язаний з різними асасинами, він не може бути головним предметом суперечок в сюжеті гри. До речі, можу дати підказку Ubisoft. Можна зробити більший акцент на кланах ніндзя, які об'єдналися з асасинами. Це цікавіше може розкрити сюжет Наое. Чи вона дійсно асасин, а може вона тамплієр. Але мені здається, Наое точно буде асасином. Ще буде цікаво подивитися, як Ясуке вплине на усю цю ситуацію. Адже він, скоріш за все, буде перебувати на протилежному боці від Наое, принаймні на деякий час. Звичайно, це все припущення, любі друзі. Можливо, Ubisoft дійсно розробляє Assassin's Creed Red в рамках 1550-х та 1600-х років, але може бути таке, що розробники відійдуть далеко від цих подій, про які я вже розповів. Або ж часовий проміжок буде набагато меншим, чи дії відбудуться в іншому місці. Цікаво дочекатися нової презентації Ubisoft Forward, де, можливо, покажуть нові матеріали про цю гру. Найближчий Ubisoft Forward пройде 10 червня в Лос-Анджелесі, тому чекаємо. А зараз давайте поговоримо про назву гри.
Як нам вже відомо, Assassin's Creed Red – кодова назва майбутньої гри серії Assassin's Creed з відкритим світом, дія якої відбувається у феодальній Японії. Однак зараз в інтернеті з'явилися новини від інсайдерів та різних ЗМІ, де вони стверджують, що справжня назва Assassin's Creed Red – Assassin's Creed Shadows. Поки що Ubisoft не підтвердила справжню назву Assassin's Creed Red, тому просто маємо це на увазі. Інсайдер під цим ніком стверджував, що гра називається Assassin's Creed Shadows, і що до неї заплановано випустити 2 DLC. Незабаром після цього його аккаунт був заблокований у Twitter і досі не відновлений. Якщо ці чутки підтвердяться, коли розробники офіційно про це повідомлять, то назва Shadows буде дуже логічною до гри про ніндзя та стелс. Наприклад, Assassin's Creed Origins називається так, тому що вона досліджує створення Ордену Прихованих. Assassin's Creed Odyssey називається так, тому що це епічна грецька подорож. Тоді як Assassin's Creed Valhalla фокусується менше на асасині, а більше на воїнстві відважних вікінгів. Міраж пов'язаний не лише з пустелею, а й зі справжньою ідентичністю та думками головного героя Басима. А от майбутня можлива назва Assassin's Creed Shadows має підтекст важливості стелсу та прихованості дій. Згідно з іншими чутками та витоками інформації про Assassin's Creed Red, розробники приділяють більше уваги стелсу та кращому паркуру, ніж у попередніх іграх серії. Можливо, ми зможемо перетворювати ворожих командирів на шпигунів, лягати на спину, гасити смолоскипи та використовувати тіні як схованки. Більше того, це також може нести певний підтекст для сюжетної лінії. Це може означати, що в грі асасини будуть діяти з тіні під час воєнних дій в Японії періоду Сенгоку. Чуток багато. Від покращеного паркуру до створення баз, але новий асасин залишається таємницею в тінях феодальної Японії. Наразі нам потрібно чекати Ubisoft Forward та слідкувати за іншими новинами від Ubisoft. Весь задум гри мене дуже цікавить. Я люблю ігри про самураїв та ніндзя, тому буду чекати на гарний проєкт від Ubisoft, не дивлячись на те, що останнім часом серія асасинів погіршилась в якості, та інші ігри від розробників зовсім не подобаються гравцям з усього світу. На цьому відео добігає кінця. Я дуже вдячний кожному та кожній за перегляд. Чекаю на вашу підписку на канал. Ви дізнаєтесь більше цікавого із ігрової індустрії. Сьогодні я розповів найцікавіші новини стосовно майбутнього Assassin's Creed Red або Shadows, що, до речі, має вийти за чутками у цьому 24-му році. Було б класно подивитися на сюжет з Наоe, де вона намагається помститися за свого батька та проходить дуже важкий шлях від вивчення різних кланів, зустрічі з різними особами, такими як Ода Нобунага, Ясуке, Ямаучі Така та інших. У цих всіх інших особистостей також будуть свої інтереси, за якими вони будуть слідувати. А це означає, що сюжетна лінія Наоe буде цікавою. Друзі, пишіть коменти. Я читаю кожен. А також ви можете потрапити у наступне відео, тому що тепер я вставляю найкращі коментарі в відоси. Окрім цього, якщо вам подобаються короткі відео, тобто шортс, вони також виходять на каналі. Не забувайте подивитись. До зустрічі! Бажаю гарного настрою!